Значит, сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету, де затверджено, розглянуто і затверджено проєкт типового договору на право перевезення пасажирів автомобільним транспортом в міських автобусних маршрутах загального користування, в тому числі і меморандум, який розглядався спільно з вами по перевезенню учасників АТО. Далі є прохання до перевізників, щоб вони здійснили перевезення по схемам і маршрутам, які були затверджені раніше. Відносно оплати, так як ми з вами вже мали розмову на минулому тижні, в нас є на сьогоднішній день зарезервовано в межах 20 мільйонів коштів на ці цілі. На превеликий жаль, на сьогоднішній день на рівні держави ще немає механізму, як їх правильно використовувати. Є внесений законопроект для розгляду на засіданні Верховної Ради щодо передбачення коштів на пільгове перевезення, але коли він буде розглянутий, ми теж не можемо сказати. Перемовини з Міністерством соцполітики відносно врегулювання цієї ситуації. На сьогодні отримано відповідь управлінням праці соціального захисту, що прем'єр-міністр дав доручення Міністерству фінансів оперативно розглянути питання і внесення своїх пропозицій щодо вирішення у подальшому цих проблемних питань. Ми надіємося, що воно розв'яжеться оперативно. Міська рада на сьогоднішній день бере на себе функції в разі, що є потреба надати гарантійний лист вам, що перевезення, які здійснені були у січні місяці і в подальшому до врегулювання цієї ситуації, вони будуть оплачені. Окрім того, залишилося 511 тисяч, які борги з державного бюджету за минулий рік, з якими ми не розрахувалися за пільгове перевезення. Також це питання піднімалося перед Мінсоцполітики, і Міністерство фінансів має врегулювати це питання. Тому я звертаюся до перевізників з проханням не зривати графіки перевезень, не обурювати наших краян пільгову категорію, так як було вчора, бо вчора просто було неможливо працювати, всі телефони були червоними. Набратися терпіння, почекати ще декілька днів для вирішення і з'ясування цього питання. Відносно підняття ціни, тобто тарифу, ми це питання теж будемо розглядати. В якому форматі, найближчим часом до вас ми доведемо до відома. Думаю, що прийдеться подати ваші розрахунки для того, щоб можна було вчасно оприлюднити і вчасно розглянути це питання. В принципі, це все, що я можу зараз сказати. На цей час, думаю, що найближчим часом питання буде врегульовано. Ми можемо із місцевого бюджету використовувати кошти на ці цілі. Є приблизно 20 мільйонів зарезервованих на ці цілі, але немає механізму зверху. Ми вже про це з вами говорили, що державним бюджетом не передбачено надання пільг на перевезення. В той же самий час ні Мінсоцполітики, ні постанови Кабінету міністрів, ні якимось іншим директивним або нормативним документом не врегульована ситуація, щоб на місцях можна було сплатити кошти на ці цілі. Тобто, щоб нам потім нас не звинуватили, що ми маємо нецільове використання коштів. Ну, з сьогоднішньої розмови, яка відбулася з Мінсоцполітики, з нашим директором, виконуючим обов'язки директора департаменту праці соціального захисту,
Обіцяно, що найближчим часом оперативно буде це питання розглянуто, що прем'єр-міністр, я вже повторююся, дав доручення Міністерству фінансів щодо визначення, яким шляхом ми йдемо. А плюс до того, ще раз пояснюю, що оприлюднено на сайті проект закону щодо внесення змін до державного бюджету про пільгове перевезення. Оксана Продан ініціювала це, і теж надіємося, що найближчим часом це питання буде розглянуто і підтримано. На сьогоднішній день іншого варіанту у нас просто немає. Складна ситуація. Складна, тому ми звертаємося до вас з проханням. Ну, я вас прошу, на засобі масової інформації, вийти з розуміння, щоб люди ставилися до нас без розуміння. Ну, ви теж не виставляєте ці інформаційні довідки, що нічого ніде не передбачено, і людей не ганяєте. Ну, віднесіться з нормальним порозумінням. Я думаю, що за днів 10 це питання врегулюється. Ну, потерпіть ще трішечки. Ми в минулому році, рік назад, почали епопею з підняттям ціни на проїзд. Сьогодні рік. Скажіть, будь ласка, є можливість вірити тому, що нам говорять? Чи... Ну, скажімо, що перший раз, коли ціна піднялася до 3 гривень, значить, це, знайшли це точку. Два роки назад, майже. В подальшому ті умови, які були виставлені для того, щоб переглядати тариф, і ми розглядали на одних з засідань виконавчого комітету, всі умови такі не були виконані, і той моніторинг, який мав бути здійснений, і в цілому по питанням, які виникали, щоб ми їх не озвучили всі, значить, на превеликий жаль, до цього часу вони ще не виконані в повному обсязі. Я вас здивую, якщо я дам дані чеського обладнання по кількості пасажиропотоку на сьогоднішній день. Ви будете дуже приємно. Це по вашим чотирьом маршрутам? Так. А решту? Ну, решту то хай... А решту не знаходиться. Ну, давайте порахуємо 9 до 19-го. Так. Я у нас є, знаю. Микола Тарасович, у нас є, ми розуміємо, 9, 9, а 11, 11, а ну ще 5 по двом напрямкам, 26, ми це розуміємо, але набагато складніші є маршрути, такі як... Якщо на цих маршрутах є показники, то я вам даю покласти то обладнання на інший маршрут, там ще гірше. Сама велика проблема в цьому в обладнанні, тоді, коли заходять пільговики, воно ж не рахує обличчя, воно рахує вийшов, зайшов, вийшов, зайшов. А пільговики куди? То ми просто брали, ми на маршруті двох людей викидали, хоча пільговик він же ж пересідає. Вони ж далеко не їдуть. Вони їдуть до Фастовської, з Фастовської їдуть до проспекту, з проспекта їдуть до Майдану, з Майдану їдуть до Соборного. А лічильник стоїть і чітко рахує. То навіть в цих умовах пасажиропотік різко впав. Різко. І причина не в нас, не в перевізниках, а причина в тому, що люди не мігрують, люди не їдуть на роботу, їм нема де працювати. І що ви пропонуєте? Я нічого не пропоную. Ви все говорите за те, що от не виконані умови, не виконані. Які умови перевізниками не були виконані? Те, що нас футболили з документами, ну то я перепрошую. Сьогодні, якщо б була тарифна політика така, яка вона скаже, мала би скаже, так як Франківську, всегда Володимир Васильович мені подобається, він завжди кричав, мало Франківськ, давайте до прикладу візьмемо. Володимир Васильович, сьогодні Франківськ іде по 4 гривні. Я б не прийшла сьогодні. Ні, рік. Більше року. Ну, з лютого місця вийдуть, тому що соляр було 27 тоді.
Значить, то ми сьогодні би за пільгову категорію питання так болюче не підняли би. Тому що за рахунок платоспроможного пасажира все-таки ми це тримали. Ну давайте будемо говорити про те, що держава платила за 3 пасажира, а нам треба було отримати набагато більше пасажира. І тому сьогодні це є болюче питання. Мене сьогодні не цікавий тариф. Мене цікаво, як мені день простоять і ночі подержатися. Я вам говорю так, як є. Це по факту виїжджають машини, що це не є правильним. Те, що я зремонтую, що вважаю, що мені є аварійним, що я можу випустити, що маю гарантію, що я довезу людей. Це є, не є правильним. А я не хочу так працювати, розумієте? Це є неправильно. Павлина Миколаївна, мене б сьогодні більше цікавило, щоб була адресна допомога до кожного громадянина, і не стояли ми з вами кожного разу і один одному доказували, що це має бути так, або має бути так. Я думаю, що ми і до цього дійдемо. Я думаю, що ми до цього дійдемо до кінця року. Думаю, по крайній мірі, є певні напрацювання, які на сьогоднішній день ми бачимо, що вони реально можуть здійснитися. Але поки що ми маємо цей формат, який є на сьогоднішній день і на цей час. Говорилось, ми вам скажемо чесно, я так зрозуміла, міський голова немає, не вийшло військового голову, не бачила, що він зібрався президента. Ми хотіли бачити військового голову, але якщо не виходить, призначайте нам зустріч на другий раз. Міський голова попросив вибачення, він обов'язково з вами зустрітися, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра. Ми в оперативному порядку вас повідомимо, але разом з тим, або одночасно я вас прошу здійснювати пасажирське перевезення пільгової категорії в тому режимі, в якому ми організовували до цього часу, не враховуючи вчорашній день. Ну, потерпіть ще пару днів, і все рівно ми вийдемо на якийсь кінцевий продукт, ту точку дотика ми повинні знайти. Ми не проти. Тому що різні формати сьогодні, Павлино Миколаївно, різні формати сьогодні теж розглядалися і під час розгляду цього питання на засіданні виконкому. І навіть цей же Івано-Франківський варіант з 10 до 16 і тариф 4 гривні розглядався. Це просто були обговорення, як кажуть, кожен висловлює свою думку. Але я особисто, от моя особиста точка зору, кажу, кожна людина має право на особисту свою точку зору. Скажіть мені, будь ласка, пільгова категорія людей, от той же 19-й маршрут, який ви обслуговуєте, 6-й маршрут, люди їдуть на дачі. Йому в 10-й годині нема чого їхати на дачу. Він хоче їхати в 7-й ранку, в 6-й або в 7:30 ранку і працювати десь до 6-ї, до 7-ї, чи наскільки то є той час, світлий день, що він попрацював, і вечором вернувся. А виходить, ми з 10-ї до 16-ї що? Значить, ти їдь платним і вертайся теж платним, а з 10 до 16, з одної сторони, да, ми даємо можливість, нема чого зранку вставати, відпочивай, людина поважна і те все і так далі. Але вони ж раніше нас стають, вони ж хочуть йти на дачу, вони хочуть руки до чогось прикласти. Тобто адресна допомога, на моє глибоке переконання, дала би більший ефект. Хто хоче їде, хто не хоче, то не їде. Але на сьогоднішній день ще й цей механізм. Має бути відпрацьований механізм, має бути відповідне положення, яким чином. Має бути стиковка з Департаментом праці соціального захисту. Як зарахувати то все і яким чином кому. Щоб ми не попали в ситуацію, що є на сьогоднішній день певна категорія пільгова, яка, ми ж знаємо, що мінімально у нас було до 1 січня 1930. І людина попадає під це, і вона виходить, що не зможе навіть цю допомогу отримувати, скажімо. Може бути і такий варіант. А є певна група пільговиків, які не в залежності від тієї суми, вони мають отримувати пільгу. Інваліди там і так далі. Якщо по цій постанові, як 389, тобто це все треба опрацювати. Тому сьогодні дати якісь гарантії, що воно буде так або буде так, ми не можемо. Але ми над цим працюємо, департамент отримав завдання і надіємося, що... Ми не проти, але щоб це не затягнуло до червня місяця. Тому що це державний бюджет. Я вже сказала, от мене запитували журналісти, я сказала, що поправки зараз вносилися в державний бюджет по технічним училищам, хто знає інформацію. Чому не внеслися? Звернулися всі в областях до Кабінету міністрів та до Міністерства соцполітики.
Такі поправки в державний бюджет ми внесли сьогодні, і це було на цьому тижні прийнято. Тобто, виходить, що скоріше всього, що державний бюджет не збирається ніяких, ну, скажімо, вносити Кабінет міністрів ніякі поправки в державний бюджет. Ну, тоді має бути якийсь документ директивний, який надасть право органам місцевої влади щодо використання коштів або передбачення цих коштів. Тоді треба довести до відома депутатів, що є потреба в тому, щоб зареалізувати тут чи іншу суму на ці цілі і так далі, і тому подібне. Використати її так. Тоді має бути інший механізм, інший формат у цьому. Але все рівно це питання буде вирішено. Це і залізниця, і тривалість неправильно на рік. На превеликий жаль, більше я вам нічого не можу сказати. Значить, беремо тайм-аут на день-два, визначимося коли. Значить, обов'язково міський голова з вами зустрінеться. І якщо будуть ще якісь реальні, конкретні пропозиції, які можуть цілитися в життя, ми тільки за те. Дозвольте, якщо можна. Так, да, будь ласка. Можна? Сьогодні, ну, перше я отримую з понеділка, не з понеділка, з 1 лютого насправді. Ні, з 1 лютого так само. Так само з 1 лютого якби, люди отримують певний стрес, перевізники так само отримують стрес від людей, але повна неясність 8 днів. Вчора було заявлено міським головою, що з перевізником укладений меморандум, всі пільги діють, всі чернівчани без проблем пільгової категорії можуть здійснювати проїзд в маршрутках. Насправді воно не так, Юрій Григорович, хочу сказати, що я сьогодні об'їхав декілька маршрутів, тобто скористався маршрутним транспортом. Одні перевізники взагалі не перевозять пасажирів, а їй висять оголошення. Інші перевозять, кажуть, тільки атовців ми перевозимо. А я кажу, для пенсіонерів, він каже, для пенсіонерів тролейбус. Є, правда, перевізники, які і по двоє перевозять пасажирів, так як і було це передбачено рішенням виконкому. Тобто, на сьогоднішній день ні чернівчанам не зрозуміло, я так розумію, ні перевізникам, як діяти. Зараз ми далі, от розійшовшись сьогодні, там ще відтермінувавши час, знову ж таки пенсіонери, перевізники не знають, що робити. Далі от в такому підвішеному стані питання залишається. По-перше, я хочу сказати, що мене насправді обурює та ситуація, що призвела міська рада виконком до цієї проблеми. Тому що ще в червні минулого року ми всі знали, що пільги будуть відмінені. Відмінені, тобто міська рада могла спокійно і департамент готуватися до цієї ситуації. В жовтні відмінили відповідні рішення на рівні Кабінету міністрів по компенсації. Так само жовтня можна було готувати. Сьогодні лютий, вже все, жодних компенсацій немає і ще немає розуміння, як це вирішити цю проблему. На мою думку, я вважаю, що не треба чекати рішення Верховної Ради, бо ми знаємо, як рішення там приймаються, воно всі зміни, і не знаємо, чи взагалі уряд, чи яка його ситуація буде. Треба готувати в терміновому порядку місцеві нормативні акти, положення. Договір вже прийнято, значить треба підписувати договори, брати зобов'язання, випрацьовувати механізм на місцевому рівні. Якщо буде прийнято на державному, ми це все скасуємо і йдемо задньо. Але насправді не можна відтягувати в підвішеному стані, залишати цю ситуацію. Тому що, ще раз, вам телефонують чернівчани, мені телефонують чернівчани, а в кожного перевізника своя методика перевезення пасажирів. Я вас дуже прошу, дайте вказівку, нехай в кожній маршрутці буде оголошення розміщене, які пільгові категорії мають право проїзду і скільки цих пасажирів має бути. От по кожному давайте пройдемося маршрутів, нехай всі без обмежень. Без обмежень. Але тоді немає угоди, як я вже сказала, і тому. Тому ви розумієте, що я давайте не будемо переходити на інший формат розмови. Іде мова про те, що ті 13 маршрутів возять в тому ж самому форматі те, що вони возили до цього часу. Решту автобусів по два чоловіка, так як возили, так і возять, плюс АТО, так як ми домовлялися.
І те, що Володимир Васильович каже, що треба дати доручення, доручення такі дані для того, щоб опрацювати відповідні матеріали і положення, і правила гри на місцевому рівні. І на цьому тижні, здається, що в четвер має відбутися серйозна нарада під головуванням президента, там має бути голова адміністрації і міський голова. Я думаю, що це буде теж одне із питань, яке є на сьогоднішній день актуальним. Теж піднімуть перші керівники області і міста, тому що це ситуація не тільки в Чернівцях, а у всіх регіонах. Тому я вас прошу, з тими, що були в коридори, я їх попросив, прошу вас, значить, працюємо в тому звичному режимі і не накаляємо ситуацію. Люди мають знати, що ми поки що до вирішення цього питання, ці 13 маршрутів по графіку, 2 плюс 2, так як ми говорили, і решту маршрутів по 2 чоловіка, так як возили. Ну, я думаю, що за декілька днів, по крайній мірі, по приїзду міського голови і голови адміністрації з Києва, буде з'ясовано остаточно, що де до чого. Всім дякую.